таке запитання. Слава Ісусу Христу, отче Василь, таке питання. Я слухаю ваші богослужіння онлайн. І чи правильно, бо це я на городі підв'язую помідори, то лише слухаю, де не де, перехрещуся. Якщо грішу, то підкажіть, дорогенька моя. З Богом треба спати, ходити, з Богом треба їсти, з Богом треба працювати. Дуже добре, що ви бачите, наповнюєте свої помідори тим Божим Словом. Дай вам Боже здоров'я. Саме головне, що, знаєте, ну, щоб не принижувати Боже Слово, ну, як ви можете його принизити? Ви або берете участь у тому Божому Слові, або ні. Йде молитва, йде служба Божа, ви собі слухаєте, ви долучаєтеся до того. Тому дуже добре, де б ви не були, чи йдете, чи їдете в дорозі, чи йдете десь, чи щось робите, навушники заклали, але саме головне, аби воно вас не відволікало, бо якщо ви робите якусь відповідальну роботу, десь працюєте з якоюсь технікою, яка може вам зробити якусь шкоду, то як воно вас буде відволікати, то ліпше не треба. А якщо ви десь там замітаєте, чи щось там таке робите не дуже небезпечне, то таке, але як ти робиш на циркулярці, чи на якомусь там фрезерному станку, чи ще десь, де є купа всяких швидко крутящихся таких всяких ріжучих елементів, то небезпека, так? Тому будьте, ну, з мудрістю, підходіть до всякої справи. Там, де треба бути уважному, зосередженому, то треба таким бути, не треба. Навіть службу Божу. Потім знайдіть собі час, виділіть для Бога трошки часу і займайтеся. А якщо ваша робота не є така, ну, що, щоб комусь зробити шкоду, то нічого. То можете сміло слухати службу Божу, єднатися з Богом, наповнятися Божим Словом. Нехай Бог вас благословить.